Ось будують танкхаус на 5 квартир. Ну, тут вже це хлопці швидко будують. Другий поверх зараз заливають прикриття. Арматуру в'яжуть і будуть заливати бетоном. Потім другий поверх поводять. Так що так, буде танхаус ще один, ну, ділянку вже так довго стояла, там яблуні росли такі, тепер забудовується. Ну, це гарно, що будують, життя продовжується.